Сідані тристоронньої контактної групи у мінську українська сторона вимагала скасувати нещодавній указ президента Росії Путіна про визнання на території Росії документів, виданих бойовиками, а також засудити рейтерське захоплення державної і приватної власності на непідконтрольній Україні частині Донбасу. Світова спільнота і Україна розцінюють ці дії як порушення мінських домовленостей. Повідомляє прес-секретар президентського фонду Леоніда Ку. Дарко Ліфер. припинення вогню і виведення російських формувань із території України можливі лише після врегулювання політичних питань, так окреслила свою позицію Москва під час засідання в мінську.